to work on it. Це залишки зупинки громадського транспорту. Яка повністю пішла під воду. О, вот так. І сюди в ноги потім перекинуть. Це дуже добре. Опа! Ну чого ж ви раніше не вирішили їх? Та отуж, это... Ми хотіли взагалі утром, посмотрели, думаємо, та, наверное, утром свободно поедем, там може вода чуть-чуть подиметься. А потім, коли вже стали, ще темно було, я посмотрел, уже не поедем. А вже поздно. Уже точно не поедем. Ми так взагалі раді, що ви приїхали. Просто подстраховка чуть болит на вывод. Бери, бери, позачек. Все.